Після об'єднання громад, за словами першого заступника міського голови, з'явилося більше коштів для благоустрою населених пунктів, що входять до складу громади. В першу чергу взялися за освітлення вулиць. Зробили освітлення одного з нових мікрорайонів міста Тячева, де є більше 10 вулиць. Ми його закінчили вже в цьому році, ми його почали в травні місяці, він закінчений і зданий експлуатацією. На сьогоднішній момент проводиться освітлення центральних вулиць, центральної вулиці і деяких бічних в селі Лази, в якому ніколи не було вуличного освітлення. Це перший раз, відколи Україна існує держава. Щодо ремонту доріг та асфальтних доріжок, то до Дня міста, який святкуватимуть у кінці вересня, планують завершити більшість робіт. До речі, за словами першого заступника, враховують всі можливі негаразди, наприклад, з водопроводом, що потім не довелося зривати і заново переробляти асфальт. Якщо ми робимо ремонт доріг в місті Тячеві, де є відповідні водопроводи і водовідвід, господарська каналізація, обов'язково перед тим, не зробивши ремонту і не обслідувавши ту частину каналізації водопроводу, ми абсолютно ніколи не робимо вулицю. На сьогоднішній момент в місті Тячеві ми практично поміняли 90% водопроводу, який повністю замінений на пластмасу. Це вже більше року, як ми закінчили ці проекти. Також готується проєкт по повній реконструкції мікрорайону Вайди. Так звана алея парасольок має невдовзі з'явитися у Тячеві. Мікрорайон має бути з'єднаний з спорткомплексом, який повинні добудувати до кінця цього року. І одним із компонентів благоустройства, благоустрою цього мікрорайону є якраз ця алея парасольок, яка проєкт якої вже закінчений, є вже висновки експертизи. І я думаю, що незабаром ми розпочнемо прив'язувати цю територію благоустрою мікрорайону Вайди до спорткомплексу. Вони будуть з'єднані, як будуть з'єднані ще і інші вулиці, які прилягають до спортивного комплексу. До речі, у 2011 році місто Тячів зайняло друге місце у всеукраїнському конкурсі по найкращому благоустрою міста. Такі конкурси дуже стимулювали громаду розвиватися. В останні роки, наскільки я розумію, ці конкурси чомусь не проводяться. Я рахую, що це правильно, якщо є такі конкурси. Це є стимули для тих, хто працює. Я б ще зробив так, якби була моя, якби прислухалися до моєї думки тим, хто більше, хто займе призові місця, Мінрайонбуд міг би виділити, скажімо, як подарунок, чи як приз, якусь комунальну техніку, чи ще щось. Однак є, звичайно, і труднощі, з якими місто зіштовхується при благоустрої. Одна з проблем – велодоріжки. Очільники міста пояснили, занадто вузькі вулиці не дозволяють розмістити їх у населеному пункті. Але якщо громада запропонує шляхи вирішення цих питань, їх обов'язково врахують. В останні роки Тячів змінився, став по-справжньому затишним європейським містечком.